Володимир Дикий, людина, яка сьогодні була головним тренером на тренерській лаві. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні так не повезло вашій команді? Що робили неправильно? Ну, я думаю, глядачам наша гра сьогодні сподобалася. Команда старалася, хотіла виграти, але чудово сьогодні діяв в воротах суперника воротар. Він все точив, що в нього, що можна було і що не можна, і в першому таймі, і в другому таймі. Я думаю, була хороша гра, було багато боротьби. Ну, чуть-чуть нам не повезло. Ну, нічого, будемо працювати далі. Ви знаєте точно, яка ситуація зараз з Віталієм Кварцяном, як в нього здоров'я, коли він зможе повернутися на тренерську лаву? Ну, зараз іде, я вже говорив, реабілітаційний період Віталія Володимировича, але з кожним днем йому все краще і краще, і думаю, що скоро він вже повернеться до нас. Думаю, що все буде нормально. До єврокубкових місць не так багато очок. Чи планує сьогодні Волинь в цьому сезоні потрапити до єврокубки? Чи стоять такі цілі? Ну, я вже говорив, що ми налаштовуємося на кожну гру проти суперника, щоб перемагати. Ну, в кінці сезону подивимося, яке ми місце займемо. А так, ми хочемо виігрувати, а далі буде видно. Дякую вам велике. Це був Володимир Дикий. Ну і зараз ми очікуємо Олега Міщенка із Полтавської Ворскли.